Нехай ваші серця будуть зігріті любов'ю та теплом. Домівки повняться добром, радістю та Божим благословінням. Нехай з останніми хвилинами старого року вас покинуть турботи та негаразди. А новий рік буде щедрим на цікаві плани, нові досягнення та професійні перемоги. Бажаємо, щоб різдвяна зоря запалила у ваших серцях вогонь віри та любові. Нехай новорічно-різдвяні свята, вісники оновлення, мрій та сподівань принесуть нашій оселі добро, мир та злагоду. Бажаємо лише гарних новин, здійснення найзаповітніших мрій та найамбітніших планів. З новим роком!